Перша спортивна подія нового 2023 року у Сумах провели забіг пам'яті Степана Бандери. Про мету забігу говорить його організатор Віталій Івах. Сьогодні день народження Степана Андрійовича Бандери. Ми вирішили зробити такий міні-тематичний забіг. Потрібно при кожній можливості показувати їхнє місце в світі і наше відношення до них. Участь у забігу взяли два десятки спортсменів від 10 до 60 років. Реєстрацію оголосили 5 днів тому. Тому кількість учасників була обмеженою. Я перший раз на забізі, і от я тут. Просто вирішили, що буде цікаво Новий год розпочати саме з забігу. Ми прийшли насправді саме з того, що це забіг пам'яті Степана Бандери, бо ми могли, особисто я могла зранку просто пробігти свій традиційний цей кросік, а я дізналася, що це такий класний захід, та тому ми прийшли саме сюди. Кожний захід, який йде на підтримку наших воїнів та сил ЗСУ, це важливий вклад в нашу перемогу та наше майбутнє незалежне. Дистанцію 3 кілометри бігли 17 чоловіків і троє жінок. Сніжана Качура показала кращий час серед жінок. Чудово, кайфово, атмосфера заряджає. А ще я тут з чоловіком, він мене ще більше заряджає. Кращий час у чоловіків показав Сергій Тарабан. Олександр Качанов, Суспільне, новини Суми.